Свої двері для відвідувачів відкрила єпископська резиденція Мукачівської греко-католицької єпархії 27 вересня в Ужгороді. Традицію саме у головне свято Кафедрального собору Воздвиження Христа Господнього започаткував владика Мілан Шашік. Можемо полюбуватися цими залами єпископської резиденції, які є відреставровані і такою титанічною працею і реставраторів, і також владики Мілана. Також є прекрасна єпископська каплиця, яка є невеличка, але вона є оригінальна тим, що її розписував наш великий художник Йосип Букшай. Резиденція – знана пам'ятка архітектури та історії Закарпаття. Ще з кінця 18 століття тут жили та й урядували греко-католицькі єпископи. Традиція збереглася й досі. У рамках Дня відкритих дверей мистецтвознавець Михайло Приймич провів екскурсію для відвідувачів заходу. Найцікавіші речі, які були на той час відкриті, то хочу казати, це розписи у консисторіальному залі, тому що ми маємо унікальну пам'ятку, про яку ми абсолютно не мали жодної інформації ані з 19 століття, ані раніше. Це є кінець 18 століття, і це є бароко. Це унікальний живопис бароковий, який був відреставрований кафедрою реставрації Львівської академії мистецтв. Крім того, ми маємо цілу низку знайдених залишків розписів, які було потім відновлено Павлом Ковачем. Треба сказати, що гігантська праця була закладена Павлом Ковачем. Ну і реставрація, очевидно, єпископської каплиці Йосипа Букшая – це один із найкраще збережених зразків монументального живопису Йосипа Букшая, ранніх його, тому що в 1924-му він виконував для Василіана, а друге – це він виконував тут. До організації заходу долучилися і семінаристи Богославської академії імені блаженного Теодора Ромжі.